робите те, що вам подобається, і вмієте це продавати, то ви суперуспішна, каже художниця Олеся Дряшкаба. Вона одна з чотирьох унікальних жінок, які поділилися з нами історіями свого успіху. Ви знаєте, творчий успіх, він такий дуже мінливий. Він в один момент є, і ти розумієш, що те, що ти зробив, це супер, це правильно, це те, що ти хотів. На наступний день, може не на день, там, через тиждень, через місяць, хочеться вже чогось нового, та, той вже успіх недостатній. Тобто, насправді, творча професія тому вона і важка, що художники, якщо там кажуть, що звичайна людина переживає екзистенційну кризу там раз-два рази в житті, та, і зазвичай там кидає дружину, професію і так далі, та, роботу, починає їздити на мотоциклі, то художники переживають такі кризи там раз 10-12 в житті. Тобто це там кожний етап, це такий досить важкий такий момент. Але насправді успіх, з іншого боку, він завжди з тобою, тому, ну, зі мною, та? Тому що я роблю те, що мені подобається. І я роблю те, що мені подобається, і найважливішим для мене було саме, коли я мала велику там посаду або там стабільну роботу, це все відкинути і сказати ні, я хочу робити саме ці речі. Так, хоча це теж була творча насправді професія, я в рекламі працювала. Але те, що я роблю тепер, це є насправді от то, що я хочу робити. І тому цей успіх, це вже не так важливо, тому що насправді, коли ви робите те, що вам подобається і вмієте це продавати, то ви супер успішна. Это такой процесс, знаете, непредсказуемый, потому что ты сначала очень много работаешь, много вкладываешь, и потом в один какой-то прекрасный момент ты понимаешь, что эти результаты, как и, наверное, в любом деле, да, дают плоды. Я в 2006 году стала заслуженной артисткой Украины. Это было для меня очень неожиданно, потому что произошло в Германии на гастролях, когда во время репетиции «Лебединого озера» на сцене при спектакле мне дирекция объявила, собрав собрание, что мне дали звание. Это был, конечно, для меня шок и стресс. Но, знаете, это как просто итог твоих каких-то достижений на тот момент. На самом деле я такой человек, который всегда... которому всегда чего-то не хватает, которому всегда скучно, и поэтому я считаю, что развиваться нужно всегда, всю жизнь, и не только узко в своей профессии, но и стараться как-то более иметь широкие взгляды. Слухайте, в нас така історія, кожен раз, коли ти рятуєш конкретне життя, в нас дуже легко виміряти результат нашої роботи. Кожен раз, коли врятоване життя, кожен раз, коли ти бачиш, що тобі щось вдалося, то ти вважаєш, що це успіх. І то, що ти робиш це не дарма. Да? Тобто ти це відчуваєш постійно. Навіть для мене там найбільшим таким, скажімо, переламним моментом був той момент, коли я не змогла врятувати одного з наших клієнтів і змогла залишитися в цій роботі. Тобто я не згоріла через це. Да? І для мене це був мій особистий успіх. Це мене не вбило, це мене не відвернуло від цієї роботи. Я зрозуміла, що я можу рухатися далі, незважаючи на те, що деякі наші клієнти, дуже близькі нам друзі, будуть помирати. Це мій особистий успіх, це моя особиста перемога. В дитинстві я вважала, що стану адвокатом, тому що вся майже і дідусі, і бабусі, і мами з татом у всіх юридична освіта. От тому я чомусь вважала, що я б так само піду по цій стежці. Знаєте, так важко дуже казати. Насправді, я б ніколи в житті не думала, що я буду займатися ювелірною справою. Тому ніколи не кажу ніколи. Я вважаю, що треба пробувати абсолютно все, не боятись, іти в кожну сферу, яка хоч трішечки тебе зацікавила. І найголовніше, просто от намагайтесь робити все. Якщо подобається, якщо є натхнення, якщо ви дійсно розумієте, вау, це приносить вам задоволення, то неодмінно це стане справою вашого життя. Те, що стосується благодійних проєктів, в мене завжди ще зі школи, з університету була така тяга, знаєте, допомагати. Але я не знала, як я можу, кому я можу допомогти. І от коли в мене вже з'явився власний бізнес, перше, про що я подумала, це те, що зараз нарешті я маю змогу допомогти. І тоді ми зробили цей благодійний перший наш проєкт з Машею Єфросіною Charity Chain. Ми зібрали більше 3 мільйонів гривень на фонд «Твоя опора», що на ці гроші вони оперують діток з пороком серця. От, так що працюємо.